Червонокнижного рожевого пелікана врятували українські військові. Перебуваючи на завданні, вони випадково знайшли знесилене пташеня, годували, лікували, навіть дали ім'я Василь. Як пернатий втратив родину і знайшов нову? Дивіться в сюжеті наших одеських кореспондентів. Це ще зовсім молодий рожевий пелікан Василь. Ім'я птах отримав від своїх рятівників, українських військових. Знесилене пташеня бійці помітили випадково під час виконання завдання. Вони його знайшли, почали його підгодовувати. Він був весь у паразитах, в ектопаразитах вони його обробляли. Бійці годували малюка рибою і навіть знайшли за місцем розташування підрозділу ветеринара. Він був замалий і, як розказували бійці, він був дуже ослаблений. Фізично було дуже важко йому вижити. Я думаю, що якби не наші бійці, то він би просто загинув. Орнітологи припускають, птаха покинула власна родина. Рожеві пелікани, що внесені до Червоної книги України, влітку зазвичай гніздяться біля берегів Румунії. А ось годуються на Одещині, в Дунаї та Дністрі. Восени птахи збираються у далекий переліт до Африки. Пташенята різних видів, в тому числі і пеліканів, вони можуть досить пізно вилупляються із яїць, там, з якихось обставин, і не встигають подорослішати. Якщо птах ще не може там не укріти настільки, щоб він міг здійснювати якісь перельоти, то він може залишитися. Зазвичай такі пташенята гинуть, проте Василеві пощастило. Мабуть, дуже так з любов'ю так до нього ставились, що він, дикий птах, він став таким дуже ручним. Він не боїться людей. Коли птах зміцнів, військові передали його до одеського зоопарку. Тут він знову опинився серед рожевих пеліканів. Вже навесні орнітологи вирішать, випускати Василя на волю чи лишити у зоопарку серед людей, до яких він вже звик. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.